Так, доброго дня всім. Спочатку хотів би пару слів сказати про нашу платформу для вебінарів LiveStorm. Ви можете справа біля презентації, у вас є така розділювальна лінія, якою ви можете регулювати величину зображення. Справа внизу у вас є кнопка чату, є кнопка для переходу в чат запитань, де ви можете задати всі питання, які вас цікавлять в кінці, після того, як я розкажу про налаштування гібридних СЕС, ми можемо проговорити всі ваші питання. І так, тема сьогоднішнього вебінару – це налаштування гібридних сонячних електростанцій на обладнанні Huawei. І мене звати Віктор Степаненко, я працюю інженером технічної підтримки компанії Photomate. Так. Сьогодні ми з вами поговоримо про режими роботи системи Huawei з акумулятором Luna 2000. Про перше налаштування системи з додатку Fusion Solar і про налаштування також цієї системи з платформи Fusion Solar Web. Найперше, про що потрібно згадати, це обладнання, яке вам потрібно для власне гібридної станції. Це сам інвертор Huawei L1 серії однофазний або M1 серії трифазний. Це силовий модуль, як мінімум один, потужністю 5 кВт. Це акумуляторна батарея, як мінімум також одна, ємністю 5 кВт-годин. Обов'язково має бути розумний лічильник або смарт-мітер. І бокс AVR або Backup Box B0 – це однофазний, та B1 – для трьохфазних інверторів. І після того, як ви визначились вже з обладнанням, вас, напевно, зацікавить, як же можна цією системою керувати і як її правильно використовувати під ваші задачі. Загалом є 4 сценарії роботи такої системи. Перший сценарій – це максимальне самоспоживання на місці, або максимум self-consumption. Другий сценарій – це час використання, або time of use, або TOU. Третій – це повна віддача в мережу, або fully fed to grid. І режим без мережі або off-grid. Якщо ви використовуєте цю систему без сонячних панелей, то тільки режим час використання або TOU буде доступний. І зараз більш детально саме про кожен сценарій. Перший сценарій – це максимальне споживання на місці. Тобто такий сценарій доступний тільки, якщо у вас в системі наявні сонячні модулі, і ви хочете максимізувати використання сонячної енергії, тобто максимально покрити своє споживання. Як працює цей режим? Найперше, вночі або на світанку, коли сонця недостатньо, ви будете споживати електроенергію з мережі. Вранці, коли вже буде достатньо сонячного випромінювання, ви будете покривати своє споживання, і надлишок сонячної енергії буде заряджати акумуляторну батарею. Після того, як акумуляторна батарея заряджена, надлишок буде віддаватись в мережу, якщо у вас такий режим налаштований.
після того, як потужність сонячного масиву зменшується, все ваше споживання буде покриватися з акумуляторної батареї аж до мінімального заряду SOC, яке ви налаштуєте в системі. Далі поговоримо про режим час використання або TOU. Якщо у вас система без сонячних панелей, то тут все досить просто. Ви просто можете сконфігурувати декілька проміжків заряду-розряду акумуляторної батареї. Наприклад, під час низького тарифу з мережі ви можете заряджати акумуляторну батарею, і під час високого покривати власне споживання з акумуляторної батареї. Також такий режим можна використовувати під час відключень електроенергії, тобто коли вона є, ви заряджаєте якусь певну потужність, накопичуєте в акумуляторних батареях. І коли мережа відсутня, то покриваєте власне споживання. Якщо в системі наявні сонячні модулі, то цей режим за часом використання поділяється на два, так би мовити, підрежими. Перший це, тобто тут потрібно просто визначитись з тим, що вам потрібно робити з надлишковою сонячною енергією, яка у вас буде наявна з масиву сонячних панелей. Тобто ви можете її або накопичити в акумуляторах, або віддати в мережу. Якщо ви обираєте пріоритет заряджання, то система, в принципі, буде працювати так само за сконфігурованими проміжками заряджання і розряджання, але ще додатково з сонячної, коли буде наявне сонячне випромінювання, акумуляторна батарея буде заряджатись до сконфігурованого значення, і надлишок буде віддаватися в мережу. Якщо ви обираєте пріоритет генерації в мережу, то тут також все просто. За сконфігурованими проміжками часу акумулятор буде розряджатись, а коли наявне сонячне випромінювання достатнє, то акумулятор, вірніше, інвертор буде генерувати цю всю електроенергію в мережу. Також режим повної віддачі в мережу або fully fed to grid. Це коли вам потрібно максимально максимізувати, скажімо, віддачу в мережу сонячної енергії. Коли у вас потужність сонячного масиву буде вища потужності, максимальної потужності інвертора, то надлишок, ось цей надлишок сонячної енергії буде накопичуватись в акумулятор, а в мережу буде віддаватися ось енергія на рівні максимальної потужності інвертора. Після того, як потужність сонячного масиву буде знижуватись, акумуляторні батареї будуть розряджатись таким чином, щоб доповнити максимальну потужність інвертора і віддати цю всю потужність в мережу. Після того знову починається цикл в день, коли у вас знову є надлишок сонячної енергії, все повторюється. І також режим без мережі. Це режим, коли у вас взагалі немає мережі,
І ви хочете використовувати цю систему автономно. Такий режим можна використовувати з однофазними інверторами, тому що для їх запуску не потрібна обов'язково наявність мережі. Якщо у вас взагалі немає мережі, то трьохфазний інвертор в такому сценарії працювати не буде, оскільки для його запуску обов'язково потрібно на вході мати три фази, і після того тільки він може перейти в режим роботи без мережі за наявності бекап-боксу в системі. Ну і, власне, давайте розглянемо більш детально швидкі налаштування гібридної станції через додаток Fusion Solar. Що вам потрібно для того, щоб пройти ці швидкі налаштування? Вам потрібно завантажити актуальну версію додатку Fusion Solar. І також ви можете відсканувати цей QR-код або перейти на наш хелп-центр, або перейти за посиланням просто Fusion Solar в пошуковій системі і завантажити її. Для віддаленого моніторингу вам потрібно попередньо створити аккаунт інсталятора для того, щоб додати потім цю станцію на систему моніторингу і керувати нею віддалено з веб-платформи. І також обов'язково перед швидкими налаштуваннями вам потрібно перевірити правильність підключень силових і інформаційних ліній згідно інструкції із встановлення. Під час швидких налаштувань що потрібно зробити? Найперше, вам потрібно відключити передачу мобільних даних на телефоні, увімкнути геолокацію, вона потрібна для того, щоб грідкод коректно підтягнувся, і вімкнути Wi-Fi мережу на телефоні. Після того, як ви вімкнули Wi-Fi мережу, ви можете знайти Wi-Fi інвертора. Зазвичай він починається з лідер SAN 2000 і під'єднатися до цієї Wi-Fi мережі стандартним паролем ChangeMe. Після під'єднання до системи моніторингу, вірніше, після під'єднання до інвертора, ви натискаєте на три крапки справа зверху, вибираєте введення в експлуатацію і вибираєте ручне під'єднання. Після чого перевіряєте, щоб ваша поточна мережа дійсно була Wi-Fi мережою інвертора, і далі натискаєте кнопку «Під'єднатися». Після чого вам потрібно ввести пароль, вибрати роль інсталятор і ввести пароль стандартний 5 нулів маленька «i». Після під'єднання ви відразу потрапляєте на меню швидких налаштувань. А якщо ви раніше підключались до інвертора, то ви потрапите в головне меню. З головного меню ви просто можете справа вибрати швидке налаштування і потрапляєте в це меню. Вибираєте грідкод. Для наших мереж EN50545LV підходить, тому можна конфігурувати його. На другому кроці вам потрібно впевнитися в тому, що акумуляторна батарея онлайн, тобто з нею є зв'язок. Це
ось цей зелений індикатор справа зверху буде означати якраз, що з акумуляторною батареєю все добре, і вона передає дані. Якщо ви, ну, у вас інший статус, то потрібно обов'язково перевірити лінії комунікації перед тим, як ви завершите швидкі налаштування. Тобто перевірити і почати все спочатку. Також додаємо на цьому кроці лічильник електроенергії, вибираєте його з меню. А якщо у вас трифазний, то вибираєте DTSU, якщо двохфазний DTSU, і вводите адресу зв'язку за замовчуванням, вона 11, її змінювати не потрібно. Після чого, після додачі лічильника, ви можете бачити справа статус лічильника, так само, якщо він зелений, то це означає, що комунікація з лічильником є, і він передає всі параметри. Переходите до наступного кроку, і на третьому кроці можна вибрати, власне, робочий режим, про який ми щойно говорили. Також можете натиснути на знак питання, там відкриється невелика підказка, який режим, як працює. Ось тут ви можете вибрати або максимальне споживання на місці, або максимальну генерацію в мережу, або режим за часом використання. Тут в цьому режимі ви можете вибрати декілька проміжків заряджання, розряджання. Можете вибрати дні тижня, за якими вам потрібно заряджати або розряджати акумуляторну батарею. Прошу вибачення. Так, вибрати, далі ви можете вибрати пріоритет подачі, подається на електромережу, тобто максимальна генерація в мережу, або заряджання акумулятора, тобто надлишкова енергія буде заряджатися в АКБ. Ну, ви можете вибрати тут до 14 проміжків максимум, а мінімум може бути 2 проміжки, обов'язково має бути заряджання і розряджання. Також можна сконфігурувати максимальну потужність заряджання електромережі. Ці параметри також можна буде потім змінити. Я зараз покажу в наступному меню, як ці параметри потім можна редагувати. На наступному кроці, якщо вам потрібно моніторити станцію віддалено на порталі Fusion Solar, то ви обов'язково ставите галочку, що ви хочете це робити, тобто передавати дані на сервер Fusion Solar. Далі перевіряєте там доменне ім'я, воно за замовчуванням вже встановлено, його не потрібно редагувати. Порт також залишаєте за замовчуванням, обов'язково вибираєте вашу Wi-Fi мережу. Частота має бути 2,4 ГГц, 5-гігагерцна мережа не підтримується інвертором. І вводите пароль від вашої мережі, натискаєте Next. Система під'єднається до Wi-Fi мережі, і після чого ви побачите, чи було успішне під'єднання, чи передаються дані на систему моніторингу Fusion Solar. І на останньому кроці ви можете впевнитися в тому, що обладнання все працює, швидкі налаштування пройшли так, як потрібно. Далі, якщо ви вже проходили швидкі налаштування, але вам потрібно змінити робочий режим,
Ви так само підключаєтеся до, вимикаєте мобільні дані, перевіряєте, чи вімкнена геолокація, включаєте Wi-Fi передачу даних, вибираєте Wi-Fi мережу інвертора, підключаєтесь до неї і далі відкриваєте додаток. Так само справа зверху можете вибрати три крапки і вибрати введення в експлуатацію. Далі можете або натиснути «Під'єднатися», або якщо ви раніше вже під'єднувались, просто натискаєте «Вхід». Додаток має запам'ятати ваш пароль з минулого під'єднання. Далі ви вводите пароль 5000А і потрапляєте в головне меню. В головному меню вам потрібно перейти на пункт «Налаштування потужності», далі «Керування акумулятором» і ось тут перейти на вкладку «Робочий режим». Тут вже ви можете змінювати його або редагувати. Наприклад, якщо в TOU режимі вам потрібно змінити якісь проміжки. Так само можна змінити пріоритет подачі електроенергії, зайвої електроенергії з фотоелектричних модулів, і можна налаштувати максимальну потужність заряджання, розряджання акумулятора. Можна налаштувати стан заряду на момент закінчення заряджання і стан заряду на момент розряджання. Далі можете включити або відключити заряджання від змінного струму, тобто система взагалі не буде споживати електроенергію з мережі, а буде лише чекати, поки буде наявне на вході сонячне випромінювання, тобто на вході потужність з масиву сонячних панелей, і після чого буде відбуватися заряд акумуляторної батареї. Після конфігурації обов'язково натискаєте кнопку «Надіслати» для того, щоб ці параметри всі налаштувались, записались в інвертор. І також хочу показати, як включати режим переходу в автономний режим роботи при наявності бекап-боксу, тобто або без нього. Тобто при відключенні мережі зовнішньої бекап-бокс або бокс АВР буде автоматично переводити інвертор в автономний режим і запускати його. Для того, щоб це відбувалося автоматично, вам потрібно зробити налаштування. Потрібно зробити налаштування автономного режиму. Для цього ви переходите в меню «Налаштування», в параметри функцій, і внизу вимикаєте режим без під'єднання до електромережі. Після чого у вас з'являється два додаткових параметри – це збережена резервна ємність. Налаштовуєте її на значення, яке вам потрібно, це саме та ємність, яка буде постійно зберігатися в акумуляторах на випадок відключення. І перемикання режиму, тобто там за замовчуванням стоїть автоматичне перемикання, тобто при відключенні електромережі бекап-бокс буде автоматично переходити в автономний режим. Далі, якщо ви підключили систему до платформи моніторингу Fusion Solar, і у вас є комунікація з обладнанням, то можна також змінювати параметри роботи системи віддалено. Для інверторів L1 серії це відбувається трошки інакше, ніж для інверторів M1 серії, оскільки
в L1 серії ви можете підключати інвертор без смарт-донгу. І, власне, налаштування параметру роботи акумулятора відбувається саме обравши акумуляторну батарею, а потім натиснувши налаштування параметрів, робочий режим. І ось тут можна змінювати всі так само, всі три режими і налаштовувати їх так, як потрібно. Так само змінювати пріоритет подачі зайвої фотоелектричної енергії. І також вище в налаштуванні параметрів можна змінювати максимальну потужність заряджання-розряджання системи і змінювати стан заряду системи. Так, і якщо у вас в системі присутній смарт-донгл, то налаштування саме режимом роботи системи керувати буде смарт-донгл. І обирати, налаштовувати потрібно саме його. Ви, обравши смарт-донгл, натискаєте налаштування параметрів, переходите в режим контроль системи керування енергоспоживанням і далі обираєте робочий режим системи, всі ті ж параметри, що і на попередніх інструкціях. Обов'язково ось ці часові проміжки мають не мають перетинатися. Тобто, якщо ви обираєте час, який вже був обраний вище, то поле буде підсвічено червоним. Це означатиме, що ці налаштування не запишуться до інвертора. Тому обов'язково потрібно послідкувати, щоб всі поля були заповнені правильно. Обираєте дні тижня, обираєте пріоритет енергії по подачі зайвої фотоелектричної енергії. Можна відредагувати дозволену потужність заряджання електромережі. Ну і, власне, це всі налаштування, які необхідно зробити для того, щоб змінити режим роботи або налаштувати гібридну систему. Зараз ми проговоримо більш детально, якщо у вас є якісь питання, я на них відповім. Так, оскільки питань, можливо, якщо є в когось якісь питання, то задайте їх, будь ласка, перейдіть в меню запитання і напишіть. Якщо вас, можливо, цікавить більш детальна якась інструкція по налаштуванню або програмне забезпечення для інверторів, чи будь-яка інформація, яка стосується гібридних систем, ви можете її знайти на нашому Help Center. Відсканувавши ось цей QR-код, там можна вибрати мову українську. Там трішки менше інструкцій, але там також є основні моменти, які можуть вам знадобитися для того, щоб керувати вашою установкою або встановити її правильно. Так, Інна Коваленко запитує, скільки коштує такий інвертор. Для цього, будь ласка, перейдіть на наш сайт photomate.com
EU, а перейдіть в режим, не в режим, а вкладку дистриб'юторів, і оберіть дистриб'ютора, напишіть їм, яке обладнання вас цікавить, якщо який саме інвертор, однофазний чи трифазний, і я думаю, що вас зорієнтують по ціні. Максим Коваль запитує, чи буде запис вебінару десь викладатись. Так, запис вебінару буде викладений на нашому YouTube-каналі. Також, я думаю, що буде зроблена, можливо, буде зроблена розсилка. І так. Так, якщо більше питань немає з приводу налаштувань, можливо, з приводу обладнання в загальному. Так, тому бажаю вам гарного продовження дня. Є ще одне питання. Інна Коваленко запитує, у мене є мережевий інвертор 33 КТЛ, чи можна його підключити автономно? На жаль, такий інвертор не підтримує автономний режим роботи, до нього не можна підключити акумуляторну батарею, але його можна використовувати разом в системі з інвертором, наприклад, 10 КТЛ М1. Що, як ця система буде працювати? Тобто, коли наявна мережа, то надлишкова сонячна енергія, яка буде генеруватися інвертором 33 КТЛ, буде накопичуватись в акумуляторних батареях. Тільки таким чином можна його використовувати для гібридної станції. Автономно його підключити, запустити, на жаль, немає можливості. Так, якщо питань більше немає, то бажаю вам гарного продовження дня, і в випадку виникнення будь-яких питань звертайтесь, будь ласка, на нашу пошту service@photomate.eu. Можна писати ваші запити з приводу технічної підтримки. Ми на всі питання і вирішення проблем будемо раді допомогти. Ще одне питання, як зробити, щоб акумулятор заряджався, коли ціна електроенергії мінімальна. Вам потрібно використовувати режим TOU, про який ми говорили, це другий режим. Вам потрібно сконфігурувати період заряду, якщо у вас ціна на, якщо у вас фіксовані тарифи, мінімальний і максимальний, то ви, і відомі часові проміжки, то ви можете ось сконфігурувати TOU режим на заряд в період мінімальної ціни. Тобто, якщо у вас вночі там з 10 вечора до там 2 ночі мінімальний тариф,
то ви можете сконфігурувати режим TOU, виставити період заряджання і вибрати ось цей часовий проміжок з 22 там, до 2 години. Система буде заряджатися таким чином. Якщо ціна на біржі змінюється, то вам потрібно редагувати режим TOU, тому що динамічно він, на жаль, змінюватись не може. Ну, або якщо ви знаєте, що зараз там мінімальний тариф, і ви можете використати цей момент, то можна також перейти в підключитись до інвертора, перейти в режим обслуговування, ну або віддалено вибрати режим примусового заряду. І зарядити акумулятор до певного значення. Більше питань не бачу. Тому дякую вам, що приділили час. Бажаю вам гарного продовження дня і до побачення.